Яблуко ніде впасти біля Горянської ротонди на околиці Ужгорода. Тут зібралися вірники на літургію з нагоди свята захисників та захисниць України і покрови Божої Матері. Господи, поглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Сила молитви у велике свято возноситься від сердець прямо до Божої Матері, вважають вірники. Щоб закінчилась скоріше наша захисники, щоб відстояли тут. Поки все не закінчить, то тяжко нам буде тут, в цьому країні. У нас буде сьогодні зяття посячення, будуть його висвячувати священника. Це моєї плем'яниці чоловік. Того, що це моє коріння тут, мій тато з Горян, і тягне додому. Щоб було здоров'я, за порозуміння в сім'ї і за всіх нас, і щоб Бог нам дав вже якийсь мир на Україні, щоб було закінчення цієї війни вже. За всіх нас. Молимося за всіх, аби дав Бог щастя, здоров'я нам всім. Молилися за мир, за перемогу, за героїв, які загинули в боротьбі за Україну, за воїнів, які зараз на передовій. Сьогодні у всіх храмах, зокрема на Горянській ротонді, де церква присвячена покрову Божої Матері, молимося всі за українське військо, за наших військових, всіх, хто боронять нашу державу, нашу свободу, незалежність, європейські цінності і демократія. Тому всі молитви сьогодні за наше військо, щоб Божа Матір своїм покровом берегла їхнє життя і берегла нашу державу. Спільними зусиллями і молитвами Україна такою ціною вкотре виборює незалежність.